продовжуємо підготовку до матчу з Володимиром. Підготовка проходить стандартно. У нас тренування одноразові, дівчата налаштовані на працю. Ми очікуємо тяжку гру. Ми розуміємо, що суперники дуже мотивовані проти нас. Тому готуємось до цього поєдинку з максимальною відповідальністю. І настраюємось тільки на перемогу. Продолжается подготовка к очередному матчу. Готовимся с боевым настроем. Провели последний тур с «Шахтером». Получилась хорошая игра. Допустили ошибки в обороне, пропустили два мяча, что недопустимо для нас. Проанализировали с обороной и вратарями мелкие детали ошибок и постараемся не допустить их в следующем матче и будем сохранять наши ворота на замке. Після попередньої гри вже зробили розбір, подивилися як на команді, так і на індивідуальні помилки. Ми готуємося відразу до двох ігор. В першу чергу це команда «Володимир», з якою ми повинні зіграти цієї п'ятниці. Це буде наша перша домашня гра. Також не забуваємо про нашого наступного суперника. Ми вже наступної середи будемо грати з Ворсклою. Напевно, одна з найважливіших ігор цього сезону. Сподіваємось, таких ігор, як з Ворсклою, буде якнайбільше, оскільки це дуже цікаво.